Про креативну економіку сьогодні говорили на міжнародному форумі у столиці. Що це таке та як її впроваджують в Україні, розкаже Юлія Жешко. Культуру та політику об'єднали сьогодні тут, на міжнародному форумі Creative Ukraine. Не дивлячись на культурну направленість заходу, 16 країн-учасників налаштовані об'єднатись та розвинути законодавчі системи світу. Політики, дипломати, актори та підприємці зустрілись з цього приводу вже вдруге. І як торік форум розпочався зі слів прем'єра, який одразу розвіяв міфи, начебто культура і економіка не мають нічого спільного. Креативні індустрії приносять у ВВП України сьогодні 4%. І це навіть більше за середню цифру і внесок по всьому світу. Креативні індустрії – це вміння перетворювати наші смаки на цінний ресурс. Це спроможність не цуратись економічної вартості культури. Україна вже може ділитись досвідом, відзначають в уряді. Адже держава фінансує стартапи, допомагає створювати бізнес-інкубатори та воркшопи. IT-галузь – це, мабуть, одна із тих, хто додає сьогодні додаткову вартість до будівництва, до аграрного сектора, до машинобудування, до енергетики і до всіх інших напрямків. Ми сьогодні намагаємося долучитися до креативних індустрій Європейського Союзу і, саме головне, показати, яким шляхом може розвиватися креативна економіка. Не в рамках благодійності, а завдяки талановитим кадрам. Україна отримала підтримку від десятка країн ЄС, зазначають дипломати. Ми будемо докладати всіх зусиль, аби ця країна отримала максимум вигоди від участі у європейських креативних програмах. Тобто цей сектор має бути одним із пріоритетних у нашому співробітництві протягом наступних років. Міністри та чиновники наполягають, плани змінити систему не мають залишатись лише на папері. Кажуть, зараз саме час на практиці долучити чиновників до креативної індустрії. Учасники зізнаються, таким пропозиціям приємно здивовані. Не ожидал, честно говоря, услышать от держслужбовцев, что они о таком думают. Так? Вот. Я считаю, что эта мысль правильна. До того ж, нові урядові проекти вже на етапі розробки. Смарт-спеціалізація регіонального розвитку. Це те, що дає можливість подивитися з точки зору майбутнього 5-річного, 10-річного розвитку громад. В кожному місті має бути дизайнер міста, щоб хаотична забудівля не руйнувала навколишнє середовище, щоб всі компанії будівельні мали єдиний якийсь концепт. Презентувати новації планують у найближчому майбутньому. Юлія Жешко, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».